Сьогодні на головній вулиці міста Києва ми вирішили дещо дізнатися. Що пересічні люди знають про університет Україна і якої вони про нього думки? Добрий день. Чи чули ви про університет Україна і що ви про нього знаєте? Да, слышал много позитивных комментариев про данное учебное заведение, но поскольку взгляды мои на жизнь переменились, по своей специализации доучиваться туда я не пошел. Але была такая возможность? Ну, была такая возможность, все же. Дуже дякую за вашу відповідь, вона для нас дуже цінна. Дякую. Доброго дня, чи знаєте ви щось про університет України? Знаю, что хороший университет, у меня там учатся знакомые, и что там высокого уровня педагоги. Собственно, все. Дякую. Доброго дня. Чи знаєте ви щось про університет України? І якщо знаєте, то що? Добрий день. Да, я слышал об этом университете. Я слышал, что университет дает хорошее образование. Дякую. Добрий день. Чи чули ви щось про університет України і що ви про нього знаєте? Да, я слышал. Там учатся самые красивые девушки. Это самое важное, что может быть в учебе. Добрий день. Чи знаєте ви про університет України? Так. А що конкретно ви про нього знаєте? Я знаю, що цей університет знаходиться на метро Житомирська чи десь там дуже близько до нього, хоч знаю, що в мене там навчається багато друзів, вони кажуть, що цей універ дуже класний. Насправді цього року я абітурієнт, тому можливо навіть подаватиму туди документи. Дуже добре, дякую, ваша відповідь дуже цінна для нас. Доброго дня, чи знаєте ви щось про університет України? Здравствуйте. Ну я знаю, що є така станція метро, але я думаю, що є університет, міжнародного значення. Ну, это часто. Добрый день. Чи знаете вы что-то про университет Украины? К сожалению, нет, но очень хотелось бы узнать. Ну, это очень хороший коммерческий университет, который готовит специалистов высшего класса. Там много интересных подій, много классных хлопцев и девчат, можно найти интересных друзей. Дуже хороші виходить їм, ну там дуже класно, і якщо вам це цікаво, ви могли би до нас запитати на день відкритих дверей, він відбувається кожної суботи. Спасибо дуже за це. Доброго дня, чи чули ви про університет України і що ви про нього знаєте? Okay, do you heard anything about university named Ukraine? Unfortunately. К сожалению, нет. Дякую за це. Доброго дня. Чи чули ви щось про університет України? Нічого не чув. Чи чули ви щось про університет України? Доброго дня. Ні. Доброго дня. Чи чули ви про університет України і що ви про нього знаєте? И магия, да, кстати, я уличный волшебник, оп, кладу монетку, сдуваем, и появляется на другой руке. Спала. Доброго дня, чи знаете вы честь про университет Украины? Не знаю. Я бачу, вы чаклуете, возможно, вы пожелаете нам что-то продемонстрировать? Да, карта. Ну еще карта, да? Чи не вивижно? Хороший у вас університет. Нормі. Я таких університетів взагалі в житті ще не бачив. Львів підтримує. Львів підтримує, так. Київ теж. Ми коханимо ще раз університету України!
університет потребує розширення рекламної кампанії не тільки в межах України, а й на рівні міжнародного класу. Дивлячись на це, Україна нами мови дала позитивний імпульс до нашого університету.